Ну що ж, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні на 100% безумовно буде одна з таких. У нас сьогодні дуже цікавий гість, щоб я ще інше міг сказати, зрештою. Ні, ну дійсно дуже цікавий, тому що це людина, яку дуже складно втиснути в прокрустове, знаєте, таке ложе стандартного визначення. Хто ж він є? Він, правда, сам себе в Фейсбуці підписав слово «митець». Ну це б теж було обмеженням насправді, тому що це людина, яка працювала в своєму житті від депутата міськради до начпрода Львівської тероборони, від телеведучого і до, хотів сказати, безробітного, але, напевно, безробітним він ніколи не був. Але зараз ми у нього це, власне, самого і спитаємо, бо це пан Богдан Процишин. Добрий день, пане Богдане. Добрий день, пане Богдане. А зачем ти мене оце копіюєш, скажи, будь ласка, пане Богдане? А зачем ти мене копіюєш, оце скажи мені, будь ласка. А як мені до звертатися, пане Процишине? Як хочеш. Ну це тоді, коли ти мером Трускавця станеш, тоді буду, пане Процишине, до тебе звертатися. Так скажи, будь ласка. Що я тобі зробив поганого? Ти мене сватаєш в мери. А децентралізація після війни, європейські гранти. Ти настільки не любиш Трускавець? Ні, я взагалі, в принципі, галичан не люблю, і конкретно в твоїй особі, розумієш? Ну, то до побачення. Ні. Де тут ця х**ня? Ні, там червона кнопка «Ракета на Москву» написано. Ти не плутай, Богдане, це трошки інше. Слухай, ти був колись безробітним, тільки чесно? Я постійно безробітний. І навіть зараз? Я доклав дуже багато зусиль, щоб не працювати в цьому житті. Це прекрасне визначення. І на даний момент це питання на часі чи не на часі? Скажи мені, будь ласка, про те, який ти робітний чи безробітний. Це все дуже індивідуально. Я це розумію, я просто все намагаюся вивести на те, що пан Богдан зараз під час війни почав випускати, як би це правильно сказати, YouTube Late Night Show, чи як ти його сам визначаєш? Як ти сказав, YouTube Лайно Шоу? Да. Десь так, да. Алло, не чутно. Попадаєш. Ну, а якщо серйозно, розкажи, будь ласка, про свій новий проєкт, і ну, ми потім і про більш загальні речі, але дуже цікаво, щоб ти розказав, що це за проєкт, як ти його робиш, і от це все. Прошу. Це просто такий каналізатор моєї жовчі, який я випльовую, скажімо, своє бачення сьогодення, ну, просто щоб не зійти з розуму. Ну, сам на сам зі своїми думками, тому я випльовую це все на мозги ні в чому не повинних глядачів мого YouTube-каналу. До речі, підпишіться, друзі. Обов'язково. От, але як насправді, ну, як ти сам жанр визначаєш оцього всього дійства, скажи мені, будь ласка, і чи це можна порівняти з твоїми попередніми, наприклад, телепроектами гумористичними, які у тебе там п'ятому каналі виходили і так далі, чи це, от, що це? Я ж подивлюсь, це лайт-найт-шоу, чи це що, це стендап? От ізис, пане Процишин. Ну, це такий замах на лейт-найт-шоу, тому що, ну, лейт-найт-шоу – це об'ємніша і дорога річ, а це, ну, просто в підвалі все вироблю, скажімо так, спробу гумористичного якогось продукту. Слухай, я придумав, як тобі буде треба назвати рубрику, якщо тебе гості плануються, отаких, які фізично запрошувати і з ними щось записувати? Ну, то приїжджайте в Трускавець, які проблеми? Ні, та без питань, я просто маю на увазі... Я вас з Маринкою, я вже... Дякую дуже. Півроку. Я просто маю на увазі, що твою рубрику можна назвати «На подвалі», розумієш? «На подвалі» з Богданом Процишиним, так? По-моєму, просто чудово буде. А наступну «На бутилці»? Ну, те вже ти сам будеш визначати там. Знаєш, ти прикатеральне крісло в формі пляшечки. Присаджуйтесь, будь ласка, шановні друзі. А можна, наприклад... Стоїть два стула, який вибереш? А ти з якою цілею інтересуєшся? Вибачте, зразу перше питання. Чи вілкою в глаз? Звісно, я вибрав вілку в глаз, да, пане Богдане?
Ну, добре. Щось, пане Богдане, у вас вроді поки що два ока. Так що ваші вибори геть не очевидні. Пане Процишин, у мене чотири ока, і жодному правді немає, неправда. Точніше, очевидні. Очевидні, теж правда. Жодного разу ви ще не вибрали вилку в око. Друзі, якщо ви не розумієте, про що останні дві хвилини йде розмова, погугліть. Краще, то і не замарачуй. Погугліть цей анекдот, бо я, звісно, все розумію, ну, в прямому ефірі значить, вже... Значить, в 90-х ви, ну, займались освітою, я не знаю, мистецтвом, а не тим, чим займалися ми з Богданом. А чим же займався пан Процишин в 90-ті, скажи, будь ласка, до речі? В 90-ті. Я вчився в школі спочатку, так. Я закінчив школу, потім я не поступив у Львівський університет, зате поступив у Франківськ, потім в Харків. Це мені і досі вдячний. Це, напевно, зекономило дуже багато грошей моїй сім'ї. Ну, а в процесі там навчання в інституті вже чого тільки не було. Поняв. Навіть КВН. Оце, звісно, темно. Це ти розумієш, що ти за це? Ти будеш проклятий за це. Та вже, все нормально. Ми просто, знаєш, ми з Яком прийшли до висновку, що всі КВНчики... Зато, чекай. Ну? Зато в мене є великий шанс на кар'єрний ріст. Ти думаєш? У якийсь з гілок виконавчої влади. У тебе фотка приходиш? З Порошенком є, Богдан. Ну, про що ти говориш? Ну, йомає, ну, який... Не робить, на жаль. У мене навіть відео з Порошенком є. І ти всерйоз кажеш про кар'єрне зростання, да? Ну, я ж тобі кажу, тільки мер Трускавця. Це єдине, що тобі світить. Вибач, друже, але тільки мер Трускавця. Ладно, а якщо серйозно... Ти розумієш, що нас подивиться мер Трускавця? Так. І? Знаєш, мені потім від Андрія оце от все вислуховувати. Я думаю, він тобі просто світло вимкне. І пояснювати, що це, блядь, ну ти вроді дорослий, а не знаєш, що місто не має ніякого відношення до електропостачання. Друже, ну просто, розумієш, от у тебе блекаут почнеться трошки раніше, ніж у всієї країни. Може таке бути чи ні? Заради цього все було підлаштовано, пане Богдане. Товариство, і це оце зірка журналістики, яка не знає, що орган місцевого самоврядування не включає і не виключає світло. То це роблять Львів обленерги. Угу. В нашому випадку Львів обленерги. Ну, окей, хорошо, пане Богдане, добре, давай тепер до більш серйозних. Я знав, що журналістика України перебуває в занепаді. Не просто в занепаді, вона просто валяється на дні, як влада, знаєш. Хто підніме, той журналіст. Варіант? Добре, а якщо серйозно, то у мене до тебе от яке питання. Це так ми, звісно, пожартували. Насправді, от дуже цікаво, що ти... скажімо так, ризикнув, не те, щоб ризикнув, це в плані ж не ризики, що у тебе, от ти можеш жартувати. Бо я, наприклад, чесно скажу, там, і ми пробували у 22-му році продовжувати там сатиричні програми, ну ми то, звісно, як ти себе там вичавлювали якісь жарти, але реально, ну з кожним місяцем ставало все, ну якось менш весело, і типу, можна, звісно, пожартувати, але це жарт, як ти сам людина, яка воювала, то розумієш, якого це роду були жарти, то в ефір ти сильно таке не видиш. То от як ти знаходиш якусь наснагу для от саме гумору. Як тобі це вдається? Я розумію, що тупе питання, але насправді не таке тупе, бо мені самому цікаво, от звідки ти душевні сили на це береш? От як ти зможеш над цим сміятися? Над цими історіями, над якими ти смієшся? Ну, якщо я не буду над ними сміятися, я ціную своє психічне здоров'я. Тому єдиний вихід якось каналізувати це в гумор. Це істеричне, скоріше за все, знаєш, коли от людина вже на межі, вона починає істерично сміятись. От в мене щось видно подібне. Okay. Це такий зривний клапан, щоб не зійти з розуму. Слухай, я все-таки не можу тебе не спитати, повертаючись трошки з приводу формату. Ну, у тебе є якийсь, от, не знаю, от, ну, взірець, чи приклад, чи якийсь, ну, от, типу, не знаю, ну, от, на що це мало би в ідеалі бути схоже, не знаю, картинкою, там, чимось, якимось лейт-найт-шоу, може, тобі хтось подобається конкретно, і ти би хотів щось таке, от, схоже. Всі,
ці, от, ці класичні речі, Колберт, господи, як їх... Ну, вже може далі не продовжити, вже зрозуміло. Ну, класично. Бач, у мене все синє, у мене все багато світла, от, все як нам. Ну, така от класика, але, ну, розумієш, подібний продукт повноцінний в Україні і до війни нереально було зробити. Ну, просто по тій простій причині, що... Там є кілька причин. Перше, тому що це дуже дорогий продукт, якщо його робити якісно. А все наше телебачення є дотаційним, тобто воно не заробляє на себе. Ну, тому це нікому не цікаво. А друге, як не дивно, насправді в Україні не так багато цікавих людей, яких, ну, бо такі шоу, вони передбачають гостей в студії. Так от, як не дивно, в Україні не так багато цікавих людей, щоб, ну, там, рік і довше, просто там, якщо кожен тиждень, да, робити, ну, ще так, по кілька гостей щотижня, щоб качати такий продукт. Просто люди закінчаться з почуттям гумору. Ні, цікавих людей багато, але вони ще ж мають бути з почуттям гумору якимось. Тому, ну, це от було дуже видно, коли ми робили цю програмку «Група продовженого дна», нам через рік стало уже складно знаходити гостей. До речі, тобі не здається, що з 24 лютого ситуація докорінно помінялася? Тому що от я от постійно тебе запросив, звичайно, теж як представника, скажімо так, і сатири, і гумору, але от зверни увагу, я до себе став останнім часом запрошувати представників нової, я би сказав, навіть не просто хвилі, цунамі українського стендапу нового, який з'явився, і який збирає тисячі зали. Це все дуже чудово, тільки український стендап запізнився на 10 років. Ну і краще пізно ж, ніж ніколи, правда? Давай так, враховуючи, що це, ну, називаємо їх колеги по цеху, я нічого не буду тобі говорити про свою думку про україномовний сьогоднішній стендап. Ну скажи, будь ласка, це ж дуже цікаво, чому? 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 Ну, мені не смішно. Ніхто, навіть жодної людини немає, яка б тобі, скажімо, посмішку у тебе викликала? Є кілька, але на багатомільйонну країну це мало. Ну, друже, ти ж розумієш, що буквально до 24 лютого ми були в полоні російських гумористичних цих шоу, там всяких прожарок і всього цього лайна, яке всі дивились на Ютубі. Потім люди перестали це дивитися, люди зараз тільки-тільки напрацьовують аудиторії, формати, шоу, людей. Може, ти надто високу планку одразу ставиш? А я ніколи не ставлю низькі планки. А який сенс ставити низьку планку? Хороше питання. Окей, а чому тобі не подобається, тобто, що саме? Ну, тобто, ти маєш на увазі рівень жартів, теми жартів? Так, чи... так, рівень жартів. Окей, а який має бути рівень жартів тоді? Ну, і якість, слухай, ну, який, ну, подивіться, фірмові, я не кажу навіть російські, подивіться фірмові стендапи, і це буде рівень жартів. І зараз мені опять Луїс Ікея запропонуєш подивитися. Чому ні? Ну, просто дивись, я не скажу, що я великий любитель стендапу, я кілька разів передивлявся, ну, дивись, ти зараз, може, здивуєшся, мені здається, що жіночий стендап навіть посильніший, ніж чоловічий зараз в Україні. Тобто я бачу дуже крутих, класних комікес, кілька штук. Ми зараз говоримо про речі, ну, про які я, ну, я не маю що говорити. Я... стараюсь періодично включати, дивлюсь, скільки хвилин, виключаю. Поки що. Угу. Зрозумів. Окей. Я думаю, я бачу, що цей процес рухається, і рухається дуже активно. Інше, кажу, питання, що весь цей процес запізнився на, ну, на десятиліття. А чому запізнився, поясни, будь ласка, як з цим процесом? Я не знаю. Ні, а чому запізнився? Це тебе у стендаперів треба питати. Ні, друже, стоп. Ти от кажеш, запізнився. Ну, а... в чому запізнення? Ну, тобто, з такої точки зору, там ми всі запізнилися, знаєш, країну будувати по-людськи, а почали тільки, дай Бог, 14-го року. І це теж. Ні, ну це ясно, але слухай, ну це ж треба починати чи як? Ну, типу, дивись, окей, а якби це почало в 14-му році, що б це змінило, скажи мені, будь ласка, окей, якби з 14-го року от такі... Воно мало початися одночасно з тим самим рухом в Росії. Тоді би воно, ну, якось включилось в конкуренцію.
А Росія це обігнала, ну, більш ніж 10 років тому. Але ж ти розумієш, що тепер, після 24 лютого, все-таки абсолютна більшість людей перестала це дивитися, російську фігню. Плюс купа російських так званих коміків, вони втекли, у них там свої розклади і так далі, тому подібне. І люди зараз чому так не кинулись на український стендап? Бо люди все одно хочуть якось розважатися, розвантажувати мозок. Чудово, але де це все було всі ці роки? А де був український реп, який зараз просто вибухово почав розвиватися з 24 лютого, реальний, його стало стільки, і він став якісний, насправді. А де була, наприклад, нова хвиля української музики? Богдане, от ти зараз сказав, що почав розвиватися український реп, ти мене вообще не потішив. Чому? Це був реп. Ну, друже, дивись, я тут зараз мислю не своїми там вподобаннями, я теж терпіти не можу цю музику, але, вибач, будь ласка, якщо ти, наприклад, 12-річний підліток, який дивиться, що весь світ зараз слухає от таку музику, я хочу, щоб у нас теж вона була українською мовою. Я 47-літній дядя. І що? І що з того, пане Богдане, що ти 47-літній дядя? Що це змінює? Давай поговоримо про те, в чому я може розбираюся. Наприклад? Не в репі. Я не знаю. Ти мене закликав до себе. Окей, дивись. В чому ти розбираєшся, так те, по суті, в умінні, скажімо так, робити інформаційний, інформаційно-розважальний продукт, який цікавить людей. Погоджуєшся? Ну, напевно. Ну, супер. Так, по великому рахунку, музика – це теж інформаційно-розважальний продукт, тому я не вважаю, що... Ми ж зараз не про естетичні категорії говоримо, а про... Я не слухаю сучасну українську музику. О, це вже старість. От такі це вже старість. Такі, да, 47-літній дядько. Я, в принципі, сучасну музику не слухаю. Для мене музика десь в районі 93-го року себе вичерпала. Да, тобто навіть гурт Red Hot Chili Peppers пройшов повз тебе, да? Наприклад. Що це? Ну, тому що у них була купа шикарних альбомів після 93-го року, я тобі відкрию секрет. І, напевно, найвідоміший 98-го, вже не 93-го. Таке. І Coldplay прийшов повз тебе, да? І Muse, і все решта, да? Да, друзі, по-моєму, таки, да, пора закінчувати ефір. Добре, дивись, з приводу, знову ж таки, от стендапу. Я от що ще помітив, ну, це логічно, я маю на увазі, я зараз не про конкретних людей, мене тематика цікавить. Ясна справа, що в основному весь стендап навколо найчастіше стосунків чоловіка і жінки. Ну, от таких побутових речей. Ну, природньо, ну. І це правильно. Так і має бути ж. Ну, так, да, ну, як, стендап же ж як будується. Фактично, людина розказує свій досвід. Угу. Тоді це органічно, тоді це прикольно, тоді це смішно. Тільки так, тобто придумати нічого не можна? Можна, але, ну, досвід показує, що коли ти, власне... Ну, в матеріалі, коли ти розумієш, про що говориш, знаєш, життя, воно смішніше за фантазії. Воно викидує, ну, реальне життя. Викидує такі історії, такі ситуації, ну, які і не треба придумувати. Насправді, просто треба вміти їх подати. Тому, ну, найкращий стендап – це коли ти власний досвід, видаєш, сублімуєш от в цей гумор. Угу. Тоді видно, що ти розумієш, про що ти говориш, і воно органічно. До речі, ти сам не думав попробувати кар'єру стендапера? Ні, я надто не люблю живих людей. Ютуб, це значить, що ти говориш в камеру, а не з живими людьми? Так. Да. Угу. Ну, але ж ти розумієш, що це все одно живі люди, які по той бік камери сидять? Але вони не дадуть мені... Не факт. Трускавець – місто невелике. Знову ж таки. До речі, але не відразу всі. До речі, а твої сусіди тебе дивляться? От скажи, будь ласка, от дуже цікаво. Містяни тебе дивляться? Так. І що? От, наприклад, ідеш ти в свій улюблений кабак, не буду назву називати, щоб тебе не просто було знайти. Сідаєш там за свій цей столик, і що, ніхто не підходить, каже: Богдане, ну, це був перебор. Попрошу вас пройти к виходу. Ні? А я ж про Трускавець не жартую. Трускавець – найкраще місто. Приїжджайте, оздоровлюйтесь. І ця людина каже, що вона не збирається бути мером. Угу, я поняв. Ну, окей, окей. Богдане, ну, дивись. Ти цю хіть повторюєш. Так, да. А тобі все одно. Да. А мені потім купу людей переконувати, що ні, збираюсь.
А знаєш, що скажуть? Що про Цишин? Оце проплатив у Києві ефір, да? Да, щоб стартанути да, з виборчою то... компанією. Слухай, а хороша історія виходить, мені здається, а? Ні, погано! Не на часі? От скажи, не на часі таке. Бо ефір у нас закінчиться, і мені потім треба буде розказувати, блін, що це все фігня. От я просто виключив телефон, щоб не перебивав нам наш ефір. А може мені там уже мер наярює? І каже, Богдане, та я ж мріяв давно, приходь, я тобі ключі так, віддам. Добре. Слухай, а ще... Я б був поганим, слухай, я б був поганим мером, скоріше за все. Чому? Я лінивий. Ну так правильно, хорошо, нікому не заважаєш, це ж ідеальний варіант, погодься. Сильне діти, не мер, це погано, тому що бігає, що ти там шустріт, а так ти все сів, покурив, я вас поняв, пройдіть як секретарша. Я вас почув. Да. Ладно, повертаючись... З іншого боку, може, ти і маєш рацію. Трускавець настільки гарне, вичухане місто, що може, функція мера в тому і має полягати. Нічого не робити. Ну, просто, щоб, сука, не спортити. І ще записувати сатиричну програму. От це було б реально двіше. Про себе. За державні кошти. Хороший варіант? За кошти місцевого самоврядування. Пардоньте. Ну, що ти за журналіст? Децентралізація, я вибачаюсь. Да? Що ти за журналіст? Я вибачаюсь. Світло в тебе міська рада виключає. Да. Причому Трускавецька. Меру платить державний бюджет. Слухай, ну воно, знаєш, там по-різному буває. Люди, коротше, він не журналіст. Та я згоден, взагалі, якось чепушило сидіть там, в кінці та кінцо. Богдане, таке питання. Скажи, будь ласка, чи ти жартуєш про війну? Дуже серйозне питання. В своїх програмах? Ні. Чому? Не знаю. Ну, це важливе питання, тому що ми окремо про це поговоримо. Мені, в принципі, цікаво. Слухай, я берце зняв, я вже не на війні. Чого я маю про неї жартувати? Ну, а з точки зору того, щоб людей якось, не знаю, там, підтримати, бо хто краще про це пожартує? Той, хто там був, чи той, хто там не був і навіть не розуміє, про що мова? Яких людей підтримати? Звичайних, яких просто, я думаю, часто вже їде криша від того, що відбувається, від всіх цих моментів, які дійсно... Ну, якщо вони, звісно, там не зовсім якісь черстві дебіли. Бой, ти, оскільки там не був, мушу тобі розповісти. Ми там, звісно, ржали регулярно. Ну, нічого веселого там насправді немає. Ну, от і... Як елегантно Богдан Процишин передає привіт Національній Раді з питань телерадіомовлення, друзі. Ну, потім, да, тобі-то хорошо, тобі підписки, а потім мене редактор буде шваброю за твої оці прикольчики, да? Тому що, якби це тільки ти думаєш, що воно не матюк, а воно-то насправді матюк. І Ольга Герасим'юк це розуміє. Добре. Лайно питання. Дякую, дуже дякую вам, пане Процишине. Зараз... Ну, лайно, це ж літературне слово? Ну, я не знаю, але можу сказати. Там же ж уже пані Герасим'юк збиралась випускати цілий якийсь перелік, значить, слів, які не треба використовувати. Наскільки я пам'ятаю, різноманітна всяка там фекальна тематика теж має потрапити під заборону, бо це ж... Я не знаю, що там має потрапити, да, вона анонсувала вихід цілого словника для створення толерантного інформаційного середовища. Ой, господи. Ну і от трошечки ще про український гумор. Хотілося б поговорити перед тим, як до решти речей перейти. І з приводу війни, от те, що я тебе спитав, дивись, ясна справа, що нічого смішного в війні нема. Але, ну от знову ж таки, якщо брати за приклад те, що відбувалося, наприклад, під час Другої світової війни в Британії, в Сполучених Штатах Америки, там була... Окей, Сполучені Штати Америки, це, може, не добрий приклад, бо у них не було війни на їх території. Британії, ну прямо на їх території теж не було, але бомбардували і топили кораблі і так далі. Тобто це там було набагато більш відчутно. Так от я до чого веду, що на тому ж BBC постійно виходили сатиричні програми, де, звичайно, висміювали і в першу чергу ворога, але висміювали і внутрішнє, скажімо, життя. От мені дуже цікава твоя точка зору. Ну так, от да. Цим я і займаюся. У мене програми фактично цьому і присвячені. З Русні, і з наших. І з наших. І от тут у мене якраз от головне питання в плані цього. От
Які є червоні прапорці? От як треба жартувати про внутрішню ситуацію з твоєї точки зору? От про те, що всередині країни під час війни. Чи є якісь червоні лінії? Чи якісь теми, які не треба? Як жарт? Що? Ну, от може якісь твої правила, твій гайд по цій темі? От про що ти жартуєш? Як ти жартуєш? Чи є в тебе якісь речі, про які ти жартувати не будеш? От цікаво. Ну, дивись. Перш за все... Ти маєш розуміти, та це не тільки жартів стосується, це будь-чого стосується. Тобто все, що ти видаєш в інформаційний простір, в зовнішній простір, має бути, має не зашкодити справі оборони України. От таким чином. Так сформулюю. Угу. Ну, в ідеалі допомогти. Ну, от і все. А далі по кожному випадку ти дивишся, є сенс це якось якимось чином видавати, там нема сенсу цього, з цього стібатися. Ну, умовно кажучи, є там зовнішньо, наприклад, політичні питання, де, можливо, наші... Не в найкращому, можливо, світлі бувають. Але я стараюсь там обходити ці речі. Ну, просто тому, що... Ну, тому що, да. Це не корисно. Це не корисно. Угу. Там, де є чітко моменти, які треба висвітлювати, бо вони, власне, шкодять справі оборони, що стосується корупції, що стосується спроб узурпації влади, що, ну, от такого плану. Це, звичайно, треба підсвічувати, тут нема жодних застережень з прізвищами, з усім. Ну, тобто, кажу, це, от зараз ми як лікарі, знаєш, цей головний принцип, не нашкодь. Ну, от треба виходити з цього міркування, на мою думку, а в кожному випадку це вже індивідуально. Це треба дивитися. Ця історія, вона допомагає чи вона шкодить? Зрозумів, зрозумів. Ну, власне, просто я коли дивлюся на той рівень гумору, який, скажімо так, досить довго влада пропонувала населенню в єдиному телемарафоні різноманітні там продукти, там, наприклад, лейт-найт-шоу з Оленою Кравець. Ну, тобто, от вони ж теж намагаються все це робити. Я не знаю, я не дивлюсь цього. Ну, ти багато втрачаєш, Богдане. Ні, один раз, слухай. Пані Олена Герасим'юк, це не я, це він. Його теж звуть Богдан, не переплутайте. Це я, пані Ольго, це я. Вибачте. Окей. Один раз, один раз мене на сході там заселили в хату, де працював телевізор. Йо-моє. На кілька днів. І там я подивився, ну, щось 95-го кварталу. Як подивився? Я змушений був це, ну, слухати щонайменше, бо, ну, хлопці включили ящик і дивились. Ж не один там жив. А, ну, на жаль, та, довелося. І як вражено? На жаль, такої. Ну, тут-то ти можеш не стримуватись, це ж тобі не колегія, зрештою, ну, йомаю. Це ж не стендапери, вже кажи, як є. А може ти вражений був рівнем гумору, наскільки класний сторітелінг? Як... Я вражений рівнем гумору. От, да, я був вражений рівнем гумору. Окей, пане Богдане, а скажи, от поділись, от, ну, не знаю, для людей, особливо там, навіть багато хто може сказати, ну, у мене погане почуття гумору. Як пишеться хороший жарт? Поняття немає. Ну, а як ти свої пишеш? Як руками. Ні, ну, геніальна відповідь. Ну, я сідфік, що не ногами. Я серйозно. Як... Ну, є ж певні я там... Я не знаю механізму. І, ну, розумієш, якщо б я знав механізм, то мені би було значно простіше. Ти вже працював би в кварталі 95, да, я так розумію? Угу. Ух, давно. Я просто уявив собі цю шалену пару Богдан Процишин і Лисий. Я би подивився на цей дует. Не з Бразерс, а з кварталу 95, Богдане. А я от би подивився,
І на той теж. Я б прям зробив над собою зусилля і подивився би от на лисого з Бразерс і лисого з Кварталу. В одному відео. 18+, звичайно, я так розумію, так? Так. Ну, я розумію. Я думаю, там навіть 21+. Йо-моє, ти жорстока людина. Ти готовий до великої політики, я того чого веду. Ну, хоча б треба розпочати з мера Трускавця, звичайно. Велика політика до мене не готова. Слухай, а окей, дадуть задам от тобі провокативне питання. От скільки тобі треба запропонувати грошей, чи би ти погодився піти працювати в квартал 95? Багато. Ну, я розумію, що багато. Ти скажи суму. Люди подивляться, подумають. Поняття не маю. Ну, ким працювати? Ліцом, лицом. Обличчям. А, актором? Ну, звісно, а як же ж? В ролі Юзіка. А, да. Він же в парламент пішов, кому ж його треба замінити, правильно? Ні, ну, чувак, Юзіка я не потягну. А якщо подушки дві... Просто в силу фізіологічної неможливості. Кілька подушок підкласти і норм, чого ти, господи. Ну, я тобі не знаю, штук 20 в місяць. Ти ж розумієш, що цей ефір заради цього питання був насправді. Там просто попросили спитати, але боялись, то от ми це в формі ефіру. Я про всяк випадок уточню, що я про долар. Ну, ясен перец. Бо не скажуть, а 20 тисяч так не проблема, давай ми тебе назад мобілізуємо і буде 20 тисяч. Ні, якщо мене назад мобілізують і я поїду туди, де був, то ні, там буде якраз непогана зарплата. Ну добре, я так розумію, що ми будемо потихеньку переходити до цієї теми і до цієї частини твоєї біографії, цікавої дуже. Скажімо, нафіга? Ну, бо так у книги написано, як казав класик, розумієш? Книга, вона важлива. Так, слухай, якщо серйозно, ну от я тебе це питав, коли ти ще був в лавах Збройних сил, коли ти в мене в студії був. І от зараз, коли пройшов певний час у тебе, я так розумію, вже був час трошечки, ну так, з відстані подивитись на те, що ти бачив. Ну, скажімо так, напевно, найперше питання до тебе буде таке. От ти ж був в ТРО? В територіальній обороні. Я був у Збройних силах України. Я маю на увазі, ну, частину ЗСУ, ТРО. Я в тому сенсі, що в мене іноді складається враження, що ТРО – це от якесь найбільш, чи не найбільш героїчна сторінка історії ЗСУ, тому що туди попали просто цивільні. Ну, найчастіше, як і вчора, я ще й не думали, що вони будуть, може, в армії. І при цьому от у мене таке питання, що от, чи нема, от зараз ти вже як не військовослужбовець, ти можеш про це говорити, мені здається, що його просто дуже часто використовували не зовсім розумно з точки зору, ну, кадрів, тому що туди попало стільки крутих людей, яких би можна було використати більш якісно. Чи це у мене тільки таке враження? Слухай, ну, по-перше, найбільш героїчне, найменш героїчне. Бо це добровольці. ТРО – це добровольці. Всі перші. Це все добровольці. Повністю. Так, питай до але починати розмову, хто героїчніший, хто менш героїчніший, це гнила розмова. І нікому не рекомендую її розпочинати. Окей. Тому що, ну, чим ви міряти будете? Героїчність тої чи іншого підрозділу, того чи іншого роду військ. Всі роблять свою роботу на своєму місці. Це перше. Друге. Слухай, кожен йшов тоді туди, куди міг піти. Дуже багато пішли в ТРО, там не тому, що тільки... Ну, тому що в ТРО, а тому що, наприклад, в регулярні війська їх не брали. Або не встигали доїхати там до своєї частини. Та ні, ну, всі так, слухають. Друже, я таких, знаєш, які історії знаю? Ну, допускаю. Використовували так, як вимагала, напевно, оперативна обстановка. Я не знаю. Доцільність чи недоцільність використання кожної людини. Слухай, спочатку кожен, хто хотів іти, кожен йшов, куди він міг піти. Uh-huh. І куди він міг залізти. Далі вже, ну, кожен, якщо бачив, що він неефективний, або міг бути значно ефективнішим, ну, був час перевестися, довести, що ти можеш краще. Ну, це ж в кожному
випадку кожної людини це окрема історія, поняття немає. Угу. Ну, окей, добре. Це... Ну, а як ти собі уявляєш, що цей от відбір, хто є хто в перші дні війни? Ні, та безумовно. Я маю на увазі не це. Я маю на увазі просто, що мені особисто дуже шкода, що дуже часто... Ну, понятно, особливо в першій половині війни би про це і говорити було годі. Тобто треба було закривати величезні дірки. Мені просто дуже шкода, що цей рід військ в результаті того, що так сталося, тому що, на жаль, влада його невчасно робила, він не став тим, чим він мав стати. Він не мав ставати звичайними, регулярними, там просто піхотою, тільки в якої немає важкого зброєння, по суті. Чим він мав стати? Чим він не мав стати? Давай не бавитися в якбиктологію. Ну, це да. Відбулось так, як відбулось. Просто надто багато хороших людей в мене загинуло, моїх друзів в лавах, те саме ТРО, розумієш? І я розумію, що, ну, скажімо так, у них було дуже багато талантів і хотілося, щоб вони були використані. Щоб вони були використані, скажу так, щоб зайво не говорити. Ну, а людина, яка просто сантехнік, угу. Вона гірша за твоїх талановитих друзів? Ні, абсолютно нічим. Абсолютно нічим не гірша. Ну, от і закрили тему. Героїчніші, негероїчніші, талановитіші, неталановитіші. Я не кажу, що хтось там кращий чи героїчний. На війні вони солдати. Вони хотіли потрапити на війну, вони потрапили на війну. Ну, це аргумент, безумовно. Добре, тоді твої особисті враження, знову ж таки, дуже цікаво, після певного часу. Ну, якісь речі, які для тебе, ну, це дуже банальне питання, але, напевно, ну, окей. Найтакий веселіший і найстрашніший випадок, який ти прямо зараз згадуєш зі своєї бойової роботи. А я не згадую свою бойову роботу. Взагалі не згадуєш? Взагалі не згадую. Чому? А воно мені не треба. Ну... От просто чому я питаю, тому що дуже багато там психологів і так далі, люди говорять, що люди з війни до кінця не повертаються дуже часто. Тобто вони на ній залишаються все одно, до кінця життя все одно якась частина її залишиться там. І от мені цікаво, ну, твоє враження. От тому я і не згадую. Мені воно не треба. Ну, тим не менше, якісь речі все одно ж, ну, я не вірю, що не може бути якихось речей, про яких от тут вони в тебе не вспливають постійно в голові, хоч веселі, хоч які. Я не буду говорити на ту тему, на яку я не хочу говорити. Я зрозумів. Ні, ну просто я згадую твої... Я тобі два рази м'яко натякнув, але оскільки ти не журналіст, як ми з'явили... Так, я не журналіст, я згоден. Ти не вдуплив. Ні, я вдуплив, просто мені цікаво почути, щоб ти розказав ті історії, які ти розказував. А мені не цікаві ці історії. Чому? От я не можу зрозуміти. Це ж якраз історії, от з таких треба історій складати війну. Сходи на війну, і ти зрозумієш, чому вони мені не потрібні. Ну добре. Окей? Окей. Тобто треба прям тебе в голову бити, да? Да. Окей. Ну, бачиш, от тоді почув. Добре, тоді такий ще момент. Ну, окей, з війною давай тоді не буду, ну, не те, що не будемо, що тут про неї говорити. Ще один момент, який дуже цікавить, враховуючи, що людина з Галичини. Це тепер давай ще одна тема, про яку цікаво б з тобою було поговорити. Це тема, я би сказав, того, як міняється обличчя України. Семисюк там десь з тобою? Ні. Він тебе не любить, як ти як розумієш. Як же ж так? Ну, бо ти галичанин. Галичину без Семисюка говорить. Легко і просто. Як бачиш, як два пальці об асфальт, як то кажуть. Бачиш, як елегантно можна сказати? І без привіт, пані Герасим'юк. Вчись. Поки я живий. Так от, питання таке. Знову ж таки, наскільки міняє... Ну, тобто, очевидно, що Україна дуже зараз міняється, в тому сенсі, що ми ж розуміємо, величезні маси людей рухаються країною, міняється обличчя регіонів, дуже багато людей переселяються туди-сюди і так далі. Знову ж таки, дуже багато людей з твоєї ж таки Львівської області поїхало за кордон і так далі. Багато людей в Львівську область приїхало і так далі. Як, з твоєї точки зору, з того, що ти зараз бачиш, міняється обличчя, ну, тих регіонів, про які ти можеш говорити, але в першу чергу, звичайно, цікавить твій рідний, тобто Галичину. Що міняється? Що за твоїми враженнями змінилося? В спальниках з'явилося багато російської мови. Ага. Навіть у тебе, в Трускавці? О, у мене дуже багато. От,
А і люди, ну от є такий міф, що Галичина всіх перетравлює. Це так чи ні, в хорошому сенсі, що українізує? Думаю, що так і відбудеться. А і ти маєш на увазі? Бо це ж люди відчувають, що цій мові не раді. Але продовжують говорити російською. Ну, але видно, що їм це вже некомфортно. А ти був, ти бачив, ну, хоча б у твоєму місті були якісь конфліктні ситуації саме на мовній тематиці? Ну, напевно. Слухай, я ж не спілкуюся з цими людьми. Ну, просто ти чув на вулиці містечко, що невелике, все ж чутно. Ну, розумієш, Трускавець не може бути в цьому випадку показником, бо це курортне місто. Тут і так завжди було багато російської мови. Ну, в силу того, що приїжджали люди з усієї України. Тобто ми тут ще звикли досить до цього. У нас ще досить таке лайтове ставлення до цієї історії. А де не лайтове? Ну, я думаю, якихось... скажімо, не туристичних, не в курортних містах, в монолінгвістичних містах, там, взяти, наприклад, той же Дрогобич, хоча і в ньому російської стало чути значно більше. Просто, ну, ти вже сказав, що ти, звісно, не спілкуєшся там умовно з переселенцями. Мені просто цікаво, знову ж таки, тим більше у тебе був досвід життя і в Києві, і в Харкові, тобто в містах, особливо в ті часи, коли ці міста були, на жаль, майже тотально російськомовні. Мені просто дуже цікаво зрозуміти, от що ще має статися, от з твоєї точки зору, щоб люди, ну, просто зрозуміли, що коли вони говорять російською, це не про там якусь там історію, там, що їх там до чого змушує. Ну, наприклад, якщо люди приїхали зараз жити умовно Трускавець, Дрогобич, зі своїх рідних міст, це ж, напевно, ну, не просто так. От це якось в голові людей от не зв'язується досі? От твоя точка зору, як ти це бачиш? Я просто вже не розумію. Є люди, які просто... А у них нема війни. Ну, вона є, але, ну... Там немає якихось там причинно-наслідкових зв'язків, немає... Ну, от є такі люди. Так, вони що має статися? От що ще має статися? Я просто не можу зрозуміти. Нічого. Дивись, всі, хто... Ну, це от та сама історія. Всі, хто мав піти в армію, угу. 24-го, вже всі пішли. Угу. Вже хто мав... так, Ольга Герасим'юк, втекти, вже всі втекли. Ну, чи майже всі. Тут ще є потенціал для росту. Ну, да, на жаль. Всі, хто мав перейти на українську мову, чи почати переходити на українську мову, вже всі почали цей процес. Ну, а далі буде так, як є. Є люди, які не збираються мінятись, їм воно не треба. Просто в якийсь момент, якщо все піде не так, як хотілося би, ну, вони поїдуть з Львівської області, поїдуть там в Пшемишль. І там будуть. А от там, між іншим, вони, скоріше за все, дуже швидко вивчать польську. Ну, так. Да. Це є таке явище, що вони українські не розуміють, але польською вони дуже швидко починають мовити. Вони українські не розуміють просто тому, що ми їм відповідаємо, коли вони починають з нами розмовляти російською. Ми ж не робимо вигляд «I'm terrible, sorry, I don't speak Russia». Вибачте, будь ласка, не розумію вас. Мене хвилюють не ці люди, мене хвилюють діти, розумієш? Бо я розумію, що в Києві теж ситуація дуже серйозно помінялася, стало набагато більше української мови. Але я буквально от сьогодні, коли на ефір їхав, йшов там через дитячий майданчик великий, і я знову чую в масі свою російську мову. І я просто розумію, що ти ж розумієш прекрасно, що діти маленькі, якщо ти їм з дитинства вкладаєш яку мову, вони цією мовою будуть найчастіше далі говорити. І ми зараз закладаємо, і ці люди, які продовжують зі своїми дітьми говорити російською, вони закладають цю війну на 20 років наперед, коли ці діти виростуть.
виростуть і так далі. Я просто не можу зрозуміти, що ще треба зробити, як ще треба донести. Просто я чому питаю, тому що це питання і до гумору, і до масової культури, до всього. Тому що якщо вони знають російську, значить вони знову будуть дивитися, в тому числі і російське лайно, а не українські стендапи і так далі. Значить, ця спіраль знову закручується наново. Те саме, що там наші батьки не зробили, то тепер значить ми не можемо, чи як? Я от це хочу зрозуміти. І може у тебе якийсь рецепт раптом? Ні, у мене немає ніякого рецепту, а ми з Росією настільки близько знаходимося, що все одно російська мова буде присутня в нашому просторі. Це без варіантів? Ну, воно буде. Ну, а як полякам вдається? Ну, у них навіть теж кордон же з Росією є, в чому питання. Ну, тим не менше, як же вдається? Де у них кордон? Калінінградська область. Калінінград? Там більше, там з чимось кілометрів, навіть більше кілометрів кордону. Ну, по-перше, мова все-таки досить відрізняється. Польська, якщо навіть взяти там українську, російську, і польську, і російську. По-друге, для Росії, для Польщі Росія це завжди була безумовним загарбником, безумовним ворогом. І ніколи там не сестрою. Плюс польське, ну це неможливо в принципі порівнювати, бо польське суспільство є монолітним, мономовним, навіть монорелігійним. І католицька церква, вона відіграла у всій цій історії величезну роль. Бо Польща насправді там не Італія, не ще якась європейська країна, а Польща, за багатьма дослідженнями, була найкатолицькішою країною останні десятиліття. Ну, це зовсім інші історії. Плюс російську мову треба знати. Чому? Ну, а як ти будеш допитувати військовополонених? Ну, це хороший жарт, який мені подобається, але просто, якщо ти згадав про Польщу, згадай, що покоління... Та навіть твоїх однолітків, по суті, воно то російську мову знало, тому що російську мову в Польщі вчили. Покоління вже навіть моїх однолітків, ну тобі 47, мені 39, вони вже не знають російської мови. Розумієш? Ну, якби, і я вважаю, що в цьому є прямий наслідок того, що у поляків свій, вони мають приблизно таку ж кількість населення, як і ми. Ну, зараз у нас вже менше, звичайно, на жаль. Але у них є прекрасний монолітний ринок, в тому числі і польського гумору. Зверни увагу, я думаю, ти дуже легко побачиш, який дуже прибутковий, все у них чудово працює. Я просто хочу, щоб ми навчилися розуміти, що коли ми говоримо російською мовою, знаємо її, ми даруємо їм гроші. І все. Якщо так, ми... а в чому ти мене хочеш переконати? А я просто хочу, бо ти кажеш... Питомого Галіцмана, сина вчителів української мови та літератури. Бо ти російську добре знаєш про це, що я то чув, як ти російською говориш. Це жахливо, але ти не говориш. Я нею говорю значно краще, ніж багато російськомовних українців. Та зрештою і росіян. Ну, тут, до речі, да, тут правди ніде діти. Я просто маю на увазі те, чого ми починали, хочете закінчити про сатиру і гумор. Мені просто дуже хочеться, щоб українці споживали своє, не повіриш. От, власне, це і питання до мови. І я дуже боюся, що якщо ми не вирішимо мовне питання, то ми не вирішимо ніяке питання. Ми знову будемо з тобою говорити про це. А в чому проблема? Якщо говорити навіть про той самий гумор, повір мені, українці споживають своє. Але російськомовне. І споживають в основній масі. І споживають сильно. І президентські вибори 19-го року найкраща ілюстрація того, що українці споживають вітчизняний гумор. І продовжують споживати. Смачного. От просто після такого хочеться, не знаю... Дякую, дуже дякую. Це само собою ще завернутися в біле простирадло, на якому написати слово «юзик» і поповзти в бік кладовища. Що ти хочеш? Я від тебе? Не хотів, щоб українці споживали українське? Уяви собі. От українці спожили український гумор. В чому проблема? Ну, якщо ти це вважаєш українським гумором, тоді все, звісно, все дуже грустно. Ладно, дякую тобі дуже за розмову. Підписуйтесь на канал Богдана Процишина в Ютубі, де ви зможете, так сказати,
не те, що поділитися, а доєднатися до випадів його жовчі в програмі «Не на часі». Дякую за розмову. Побачимось, почуємось і споживайте українське в усьому, і в гуморі в тому числі.